Російський військовий літак вибухнув у небі над окупованим Ак'яром. Палаючий борт довго падав, кружляючи, аж поки не пірнув у море неподалік від берега. Місцеві пабліки припускали, що це літак, вертоліт чи навіть український безпілотник. Однак у силуеті впізнали багатоцільовий винищувач Су-27. Саме такі борти стоять на озброєнні 38-го винищувального авіаполку Росії, тимчасово дислокованого на литовищі Бельбек біля Ак'яра. Гауляйтер міста підтвердив падіння російського військового літака. Зазначив, що льотчик катапультувався та вцілів, а цивільні споруди не постраждали. Причини трощі окупаційний ватажок не назвав. Місцеві припускали роботу протиповітряної оборони. Упало щось, Щас як У Німеччині розслідують причетність співробітників Siemens до постачання газових турбін до окупованого Криму. Слідчі прокуратури Гамбурга обвинувачують у порушенні ембарго 4 німців та 1 громадянина Франції і Швейцарії, повідомляє німецьке видання Wirtschaftswoche та інформагенція Reuters. Йдеться про те, що підозрювані сприяли продажу 4 газових турбін російській держкомпанії, знаючи, що вони зрештою опиняться в Криму, порушуючи санкції ЄС. За даними німецької прокуратури, турбіни вартістю 111 мільйонів євро були вивезені до Санкт-Петербурга через порт Гамбурга у період з листопада 2015 року по січень 2016. Замість того, щоб встановити їх на півдні Росії, як було домовлено, росіяни встановили їх на 2 нових теплоелектростанціях в Ак'ярі та Акмеджиті, вимушено збудованих після початку енергоблокади Криму. Абсолютно нормальный процесс, хорошее оборудование, качественное оборудование. Мы умеем в стране производить неплохое оборудование, оно работает, как вы видели, тихо, спокойно и без дыма. А работают они на природном газе, аварийное топливо, дизельное. Практически все оборудование здесь отечественного производства. Обладнання Siemens засвітили самі ж російські пропагандисти. Після цього Євросоюз розширив санкції щодо Москви, а концерн Siemens повідомив, що припинив постачання будь-якого обладнання підконтрольним Росії компаніям. У 2018 році прокуратура Гамбурга почала розслідування схеми постачання обладнання в окупацію. Тоді у справі фігурували 3 працівників Siemens. Тепер Siemens і Siemens Energy відповіли, що вважають себе жертвою свого російського клієнта Технопромекспорт, але запевняють, що співпрацюють зі слідчими. Тоді як 5 обвинувачених заперечують провину. У 2021 році, незадовго до повномасштабного вторгнення, прокуратура Криму взялася розслідувати схожий випадок, а саме шляхи постачання обладнання для водних споруд виробництва європейських компаній Siemens та Grundfos в обхід санкцій. Насоси з Данії компанії Grundfos через московську компанію-прокладку ВДК «Автоматика» були поставлені на Бештерекзуйський водозабір. Уламок крилатої ракети Storm Shadow чи скальп, знайдений після удару по окупантам в Ак'ярі, вже продають у мережі. В оголошенні на російському маркетплейсі вказано ціну у 25 тисяч рублів. Продавець Кіріл стверджує, що про достовірність уламка свідчить збережене гравіювання виробника. Нагадаю, що в ніч проти неділі російські військові об'єкти в окупованому Ак'ярі зазнали наймасованішої ракетної атаки. Невдовзі у силах оборони підтвердили знищення та пошкодження 4 кораблів, а також вузла зв'язку Чорноморського флоту, який розташований у військовому містечку Військово-морських сил України, захопленому під час окупації. Групу російських дітей з Білгорода вивезли до окупованої Керчі. 92 підлітків, футболістів і плавців
відправили 2 автобусами на 3-тижневий тренувальний збір, як заявлено, через ситуацію в Білгороді. Вочевидь, йдеться про боєзіткнення урядових військ, підпорядкованих Москві, із російськими визвольними силами біля українського кордону. Крім тренувань, заплановані екскурсії, а про прихисток для білгородських дітей просили у російському міністерстві освіти. В окупованій Керчі злякалися замінованого долара. У місцевих інтернет-спільнотах розлетілося голосове повідомлення про знайдену зелену банкноту на сходах одного з багатоквартирних будинків міста. Стверджувалося, що це замаскована протипіхотна міна «Ліпісток». Спростовувати довелося радникові окупаційного глави Криму Олегу Крючкову. Обратите, пожалуйста, на этот доллар большое внимание. Сегодня на Будионова, это нашли в подъезде, это достоверная информация, я была у пациентки, и она рассказывает, вызвали саперов. Так выглядит на данный момент лепесток. Маленькая такая получается взрывчаточка. Вот просто взрослый человек увидел, вызвал саперов. Обезвредили. Он прикреплен там с внутренней стороны. Не знаю, получится у кого-то разглядеть или нет. Пожалуйста, предупредите своих детей, потому что вот сейчас вот так у нас стали выглядеть ловушки. Ворожа атака на супутник Астра спричинила збої в прийомі сигналу телеканалу АТР та багатьох інших мовників з пропозиції Viasat. Також фіксувалися спроби підмінити програми на ворожий контент. Поки технічні фахівці виправляють проблеми, нагадуємо, що етери телеканалу АТР доступні на OTT-платформах, а також на офіційному сайті та Ют'юбі. Посилання доступне за QR-кодом на екрані.